Ми з нами вже на прямому зв'язку радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Пане Петре, ми вас радо вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Петре, це не секрет, що на тимчасово окупованих територіях, зокрема, якщо ми з вами говоримо про Донецьку чи Луганську області, вони надзвичайно постраждали від насильницької російської мобілізації. Є дуже багато історій про те, як чоловіки, в принципі, по півроку не виходять із своїх помешкань, тому що вони бояться, що їх просто посеред вулиці заберуть до російської окупаційної армії. А що відбувається довкола Маріуполя? Чи там себе люди почувають вільно? Ну, враховуючи, що, звісно, вони під окупацією, але у тому сенсі, що як відбувається мобілізація насильницька в нашому окупованому місті? Ну, фактично, поки почуваються вільно. До мобілізації давно вже ходять розговори, давно вже вони готові, але здається, що на сьогодні вони прийняли інакше рішення. І от на сьогодні, з 1 жовтня, стартувала призовна кампанія по всій території Російської Федерації, зокрема, і по окупованим територіям, зокрема, по Маріуполю. Поки що ми не бачимо геть активних дій, але впевнені, що вони зараз розпочнуться. Люди нарешті якби усвідомили, да, до чого воно в принципі йдеться. Справа в тому, що під призов підпадають всі чоловіки від 18 до 30 років, і які не проходили службу військову у російській армії. Це для Маріуполя означає, що всі чоловіки від 18 років. Фактично, молоді підлягають призов. Ну, і у мене в кого сумніву, що піде далі за призовом. Тому потрохи воно починає рухатись. Військовий облік поновлено ще навесні було росіянами. З огляду на глобальну паспортизацію, всі дані щодо військового обліку, хто де перебуває, де кого шукати, вони теж є. Тому думаю, що от останніми найближчими тижнями ми побачимо вже перших фактично мобілізованих, тих, що будуть скривати під так званий призов. Ви згадали про насильницьку паспортизацію. Напередодні вже, можливо, хтось підзабув події до повномасштабного вторгнення, але коли росіяни дуже щедро засівали паспортами наші окуповані території, роздаючи їх українцям, то там все одно були дуже хитрі обмеження. Ну, мовляв, в Донецьку, Луганську можна було голосувати, наприклад, обираючи там чи депутатів до Держдуми, чи там підтримати воєнного злочинця Путіна, але в цілому рівних прав, як і з росіянами, цей паспорт не давав. Там якісь виплати чи ще можливості. Чи ж зараз вам відомо, як з цими паспортами обійшлися, чи мають вони свої обмеження, і чи бачите ви, що, можливо, мешканці Маріуполя вже під дією пропаганди, вже під дією окупаційної влади намагаються їхати до Росії? Чи навпаки їм кажуть, ні-ні, ви краще там в себе вдома посидіть в Маріуполі? Ви знаєте, скоріш це нагадує повний хаос. Ну, по-перше, щодо паспортизації паспортів і всіх цих виплат, нам здається, взагалі це дуже цікава штука, в яку, знаєте, капкан, в яку попали, зокрема, люди в окупованих територіях, ну, особливо ті, хто чекали, да, російський світ, от вони отримали те, що чого чекали. Тому що здається, що немає нічого централізованого в федеративній, умовно кажучи, Росії, і кожен гауляйтер області, чи як там край в них, да, робить, що захоче, все закривається законами якимось незрозумілими. От така сама історія в Маріуполі, там, тому що Пушилін по Донецькій області робить, що, ну, що йому завгодно, враховуючи особливо, що це все прикривають так званим переходним періодом інтеграції Донецької області до Російської Федерації. То щодо паспортизації, паспортизація триває. На сьогоднішній день вона значно сповільнилась. Сповільнилась вона через бюрократичну неспроможність росіян, в принципі, забезпечити ту кількість людей, які вони хотіли паспортизувати на території Маріуполя, і не здатні цього виявилось зробити, тому там, ну, просто шалені черги за цим. Справа в тому, що нема можливості нормально, ну, принаймні, наскільки це можливо вважати за нормальним, жити на території Маріуполя, якщо в тебе немає російського паспорту, але принаймні немає документів, що ти подався на російський паспорт. Це така форма примусу, нікуди вона не поділася. А от щодо міграції, міграційних процесів, ми спостерігаємо в першу чергу міграційні процеси. Це повернення людей, воно певною мірою є, але це здебільшого люди повертаються з території Російської Федерації. Однак є і процес виїзду людей з Маріуполя. Якщо так підсумувати, то ми з початку цього року можемо констатувати, що понад там 40 тисяч людей виїхало з окупованого міста. Це з урахуванням оцих міграцій, що все ж таки люди повертаються частково і
їх там витурюють з території Російської Федерації. Пане Петре, стало відомо днями, що з Ростова-на-Дону до тимчасово окупованого Маріуполя прокладають автостраду. Дуже дивна історія, тому що прокладають її значно північніше від уже існуючої автомагістралі. Ми всі чудово пам'ятаємо, що логістику здійснює Російська Федерація з допомогою залізнодорожного сполучення. Тут же будується автомобільна автострада. Для чого робиться такий проект? Ну, знаєте, ми доходимо до тої думки, все ж таки аналізуючи і знаючи ситуацію на місці, мається на увазі не просто зараз, да, розуміючи, що там відбувається з трафіком, розуміючи всі ці дороги, які вони перемонтували. Ну, чесно, це здається більше як на намагання просто черговий раз у когось вкрасти грошей з Російської Федерації, тому не будуть. Ніяких логістичних питань, ну, конкретно воно не вирішує. І просто їх немає в такої кількості, які вони мають вирішити. Та існуюча дорога, яка є на сьогоднішній день з Новоазовська до Маріуполя, ну, знову ж таки, нема з нею проблем. А минути Новоазовськ, ну, для того не треба було будувати трасу. В принципі, далі там ніяких населених пунктів немає. Проблеми в Маріуполі, всередині Маріуполя з трафіком це не вирішує аж ніяк. І ми бачимо, це там другий день поспіль, у нас корки майже по 10 кілометрів, по 3-4 години люди стоять в корках в Маріуполі. Ну, це дивна річ. Через наплив, ну, через інфраструктурну невизначеність і рішення окупантів. Знову ж таки, ця траса ніяк це не вирішить. Ну, будують, поки будують. Активного будівництва асфальту ми не бачимо. Бачимо підготовчі поки що заходи. Бачимо, що поки вони випалюють поля, знову ж таки, для того, щоб прокладати цю дорогу. Ну, до чого там дійде, подивимось. Знову ж, да, осінь у нас вже на дворі задощить, і все це будівництво до весни, власне, стане. Фактично. Не лише будівництво дороги в пріоритетах у загарбника. Знаємо, що довкола Маріуполя будують спеціальні окопи, навіть окопи, які схожі на бункерні укриття, тому що використовують для цих кілометрових укріплень бетонні плити, якими накривають окопи, створюючи своєрідні бомбосховища. Розкажіть про ці фортифікаційні споруди детальніше, скільки їх, наскільки далеко вони від міста і до чого, власне, готуються. Це підготовка до великої оборони? Ну, це підготовка, це захист, власне, узбережжя, якщо так казати, тому що це не схоже на оборону Маріуполя. Ми спочатку теж так думали, тому що всі вони починаються приблизно за 15-20 кілометрів від міста по лінії Нікольського з одного боку, з іншого боку по лінії Мангушу. Всі вони тягнуться у підсумку до Запорізької області. І основне їх завдання, власне, є забезпечити безпеку і сповільнення наступу саме в бік моря, тому що морська лінія для них надважлива, для росіян, набагато важливіша, наприклад, за Маріуполь, тому що дуже вони бояться все ж таки, що ми не просто переріжемо цю трасу, яка забезпечує Крим, забезпечує його майже всім, тим, чим не може забезпечити залізниця, по-перше, по-друге, ну, знову ж таки, з лінії моря, постійно про це кажу, всього 30 міль, там менше за 30 міль, і територія Російської Федерації, наприклад, з аеропортом в Приморсько-Ахтарську, наприклад, з портом в Єйську, і це дуже не подобається росіянам, тому що всі розуміють, що цього разу ми можемо, умовно кажучи, витягнути наші урагани на лінію моря і просто всю цю російську авіацію з нашої території перемолоти на металобрухт. От саме для того, власне, і будується ця лінія. Вона ніяк не допомагає обороні Маріуполя, умовною, да? Ну, принаймні, не на того вона влаштована, влаштовується з огляду на те, що якщо прорветься, або коли прорветься Вугледарський напрям і піде з того боку напрям наступ, або з Пологівського напряму піде наступ в бік Маріуполя і моря, от ця лінія і призвана це сповільнити цей наступ. Пане Петре, дякуємо за роз'яснення. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко був з нами на зв'язку.